Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 29 травня орієнтовно склали. Особового складу близько 30 тисяч 150 осіб ліквідовано, танків 1338 одиниць, бойових броньованих машин 3270, артилерійських систем 631 одиниця, РСЗВ 203, засоби ППО 93. Літаків 207, гелікоптерів 174, автомобільної техніки та автоцистерн 2240, Кораблі, катери 13, БПЛА оперативно-тактичного рівня 504 одиниці, крилаті ракети 116, спеціальна техніка 48. Найбільше втрати противника минулої доби. Спостерігалися на Бахмутському напрямку. В єдності наша сила разом переможемо.